Ми – Україна. Держава з важкою історією у боротьбі за власну ідентичність. І щоб забезпечити собі майбутнє, повинні зрозуміти, куди ми рухаємось. Декому щастить їхати по новенькій та доглянутій колії. Хтось має відновити шляхи розвитку. Серед нас є потужні локомотиви, які ведуть вперед. Це лідери суспільної думки, інфлюенсери поза часом, вони дають змогу почути правду. Та й не без таких – меркантилістів та популістів, які тягнуть назад. Наші шляхи були довгими та часом заплутаними, але апріорі ми готові рухатися далі. Майже звідусіль ми чуємо про можливий наступ Російської Федерації на територію України у лютому 2022 року. Про це говорять світові політики та засоби масової інформації. Також це тема для дискусій військових та політичних аналітиків і оглядачів. До останнього тижня в Україні майже не було відповіді і чітких аргументів від українських високопосадовців. Тому в аналітичній програмі «Апріорі» на телеканалі «Правда тут Львів» спробуємо обговорити цю проблематику і визначити, чи дійсно є загроза військового наступу Російської Федерації на території України і як готується до цього українська держава. Темою нашої програми є можливе вторгнення Російської Федерації, до чого варто готуватися у Україні. І про це сьогодні ми будемо говорити з нашим експертним середовищем Олексій Калиніченко, політичний аналітик, та Юрій Яценко, колишній політичний в'язень Російської Федерації і також громадський активіст. Отож, колеги, передусім, коли ми говоримо про такий конфлікт, який сьогодні, на превеликий жаль, виник і розвивається впродовж вже багатьох років на території України, та він має все-таки своє величезне історичне підґрунтя і коріння, та основну проблематику він набув все-таки в 2014 році і триває вже 8 рік. Пане Юрію, питання передусім до вас в контексті розвитку цього конфлікту. Що змінилося з початку 2014 року, та як змінилися дії Російської Федерації в цьому конфлікті? І все-таки, як змінилася за цей час Україна? Чи можна вважати, що сьогодні ми деякою мірою навчилися вже реагувати на виклики, не передусім військові, які готує для нас Російська Федерація? Я для себе такий, знаєте, відлік нової ери свого життя якраз відраховую з 2014 року, тому що в моєму житті сталася дуже особлива подія. Мене затримала контррозвідка ФСБ. До мене застосовували катування, і це все було пов'язано з політичною ситуацією в Україні. Тобто Росія хотіла, щоб я зізнався на камеру, що начебто мене прислала Україна вести антиросійську діяльність. І це є дуже хорошою ознакою того, який арсенал засобів застосовує Росія і з якою метою. Арсенал засобів – це є, починаючи від незалежності України, Росія намагається вливати шалені капітали в культурний простір, в інформаційний простір, телеканали, радіо, книговидання, видання фільмів для того, щоб проштовхувати проросійську політику, антизахідні настрої і антиросійські настрої. І якщо ми говоримо про 2014 рік, то фактично весь паливно-енергетичний комплекс України був підконтрольний російським агентам впливу. Значна частина банківського сектору України була сильно зв'язана з Росією. І так само в нас була фактично зруйнована армія, яку так само через російських агентів впливу в українських владних коридорах Міністерства оборони було зруйновано. Це була сукупна тактика. І ворог ніколи не атакує, не враховуючи того, який спротив, з яким спротивом він зіткнеться. Тому для того, щоб спротив був мінімальний, зруйнували армію. Для того, щоб спротив був мінімальний, встановили контроль над економікою і запустили руйнування інституцій, які би формували українську ідентичність. З 2014 року поштовхом чого була революція гідності і те, що жертви Майдану віддали своє життя за проєвропейські і україноцентричні цінності,
ситуація почала кардинально мінятись, і на сьогоднішній день ми маємо найміцнішу за історію України армію. На сьогоднішній день ми працюємо по напрямку формування міжнародної коаліції, яка би сприяла забезпеченню української безпеки в глобальному світовому вимірі. І це дуже добра ознака, що ми є сильні як ніколи. Але Росія це розуміє, що ми, як, ну, скажімо, як дитина, яка зростає, кріпне, і що в неї є сьогодні в ці роки останній шанс повернути Україну в свою сферу впливу. Тобто в Росії імперська політика, і вона неодноразово лунала такі прямі твердження, що Путін не вважає Україну самодостатньою державою, він вважає це випадковістю, і він хоче її повернути в сферу впливу Російської Федерації, таким чином відновлюючи вплив колишнього Радянського Союзу. І ми зараз боремося просто за своє існування. І ця боротьба вже триває давно. Активна її фаза почалася, найбільш активна, з 2014 року. Та якби ми все ж таки зважили, що 2014 рік дійсно поставив таку точку неповернення, та і військові дії, передусім спочатку це анексія Кримського півострову, потім військові дії на території Донецької і Луганської областей, сьогодні там є частина тимчасово окупованої території, та ми бачили все ж таки якийсь, але чіткий виражену фазу російсько-української війни. Або деякі експерти кажуть, що це конфлікт, який затяжний, який сьогодні переріс в певну стадію заморозки. Та останні роки через спробу певного мирного врегулювання та спробу знайти які точки дотику в даній ситуації і вирішити це максимально мирно, ми бачимо, що процес відійшов до того, що ми не маємо тих, наприклад, якісь політичних успіхів або навіть військових у цій боротьбі. Та все менше чути інформації про те, десь було звільнено або повернуто територію. Та більше ми чуємо про те, що Україна відступає від своїх територій, і все-таки досі є оця найбільш негативна і болюча для українського суспільства статистика та про те, що гинуть українські воїни. На вашу думку, чим можна ознаменувати період останніх років цієї фази заморозки конфлікту або фази там спроби домовитися на міжнародному форматі? Чи він був вдалий як вибір стратегії для керівництва держави, ще, напевно, і попереднього президента, його команди, і сьогоднішнього президента разом з діючою командою? Я вважаю, що Україна як держава, оскільки вона військово, об'єктивно, по показниках значно уступає військовій потузі бензоколонки Російської Федерації, то і так само економічно ми значно уступаємо Російській Федерації. Все з тих же причин, не через те, що Росія дуже ефективно економічно розвивається, а через те, що вона поки що експлуатує ті природні ресурси, які є на її території, то ми маємо діяти асиметричними засобами. Тобто не лише такий, знаєте, прямі готовність до прямих військових зіткнень, а розуміння комплексу, що кожна військово-стратегічна кампанія, вона формується як на економіці, так на збройних силах і так на культурі. Так от, ми маємо не забувати, що кожного разу, коли в нас не є забезпечене питання безпеки, в нас зменшується інвестування в країну, в нас послаблюється внутрішньодержавна економічна діяльність, бо люди просто бояться вкладувати в бізнеси, бояться вкладувати в нерухомість, не знають, чи можна собі дозволити жити в Україні, особливо в східних регіонах. Особливо зараз загострилася така риторика. І має бути вирішене безпекове питання для того, щоб рухалася економіка. І Росія, можливо, навіть таким військовим блефом, це теж можна припускати, що вона не буде готова до повномасштабного вторгнення, оскільки це їй дуже дорого коштуватиме. А я нагадаю, що
військові дії, вони завжди обраховуються. Умовно, якщо літак коштує певну кількість мільйонів доларів, танк коштує певну кількість мільйонів доларів, то ракета, яка збиває цей літак чи танк, коштує набагато менше. І ці мільйони доларів, як по утриманню військ, так і по зруйнованій техніці, вони лягають на бюджет держави-агресора чи держави, яка обороняється. Але в даному випадку, за моїм припущенням, Росія понесе економічні втрати набагато більші, якщо вона піде з прямим вторгненням. Наступне питання – це те, якщо навіть Росія, застосувавши всі свої ресурси, вона захопить територію України, якусь чи значну, чи навіть повну, то вони обраховують, чи зможуть вони її утримувати. Будь-який ворог, будь-яка територія захоплюється для того, щоб отримати з нього ресурс. Тобто, і якомога менше руйнування того ресурсу, який ти потенційно отримаєш при захопленні території, це є твій прямий інтерес. Тому що ти потім цим ресурсом будеш користуватися. Ми бачимо приклад Криму, де Росія, так би мовити, без гарячої фази військових дій анексувала Крим, і вони отримали всі ці ресурси. Що би було, якби ціна захоплення українських територій стала для Росії дуже високою? А така ціна стала високою. З 2014 року ми сформували потужну міжнародну політичну коаліцію довкола нас. І це не лише питання того, що ми такі хороші, нам хочуть допомогти. Це питання світової безпеки. Тому що, повірте, якщо в центрі Європи розвернеться гарячий бій з десятками, а то й сотнями тисяч вбитих, з руйнуванням міст, то це сколихне весь світ. І це навіть може призвести до світової війни. І світ це розуміє, і саме тому і держсекретар США приїжджає в Україну, і саме тому така велика увага зосереджена довкола питання України зараз світової спільноти. А для нас це вікно можливостей. Це точка, коли найбільше підвищуються ставки, де гравці найбільше готові вкладати ресурси, і ми маємо скористатися цими ресурсами, які в своїх інтересах протиборні сили вкладають в Україну, для того, щоб максимально зміцнитись не тільки військово, але й в економічному плані. Тому що, як я вже казав, будь-які військові дії, вони сильно зав'язані на економіці. Тобто утримання армії, формування матеріального забезпечення армії – це все дуже-дуже дорогі речі, і вони мають окуповуватися. В першу чергу йдуть цифри, а потім під ці цифри представляється, де потрібно застосувати бойову силу. Насправді це достатньо актуальне питання і для нашого війська, але передусім ми ще також маємо зазначити про російські війська. Питання Олексію до вас. Насправді ми вже впродовж декількох років бачимо те, що Росія активно проводила військові навчання саме на більшості своєї території. Вони недаремно, напевно, називалися. Перше з них стосувалося Сходу, потім наступний рік це було в центр, далі Кавказ, і останнє стосувалося саме Заходу. Та? Тобто така, скажімо так, масштабна підготовка до війни на будь-якій своїй частині, в разі там, якщо вони десь спробують війну, та і яку реакцію вони можуть отримати від інших партнерів, тому що бачимо, що сьогодні все-таки світова спільнота активно заявляє про чітку реакцію в разі продовження військових дій на території України. Да, останньо навіть була Японія, де вже, хоча Японія достатньо нейтральна країна, та, але вони заявляють про те, що буде реально важка реакція, і для нас це надзвичайно потрібно. На вашу думку, яка була основна мета цих навчань, та, і чи дійсно Росія станом на сьогодні настільки підготовлена, щоб проводити широкомасштабну акцію по захопленню території України?
Та, ну, власне, те, що стосується навчання цих маневрів, головна мета, навіщо вони існують, це перевірка інфраструктури. Тобто не дарма, як ви правильно зазначили, кожні навчання вони охоплювали різні театри бойових дій, умовно. Та? Тобто спочатку перекидали на схід, там ближче до кордону з Китаєм, з Південною Кореєю, яка, по суті, є таким американським форпостом в Середній Азії. Та? Потім перекидали на Кавказ, де є ситуація там колишньої війни в 2008 році з Грузією і анексовані Росією території Грузії. І потім, дійсно, в 2021 році це був Захід. Знову ж таки, перекидання підрозділів з усіх військових округів Росії з самої там дальньої Сибірі та, відповідно, до там східних кордонів, до південних кордонів тощо. І тут вартує теж зазначити, що передусім це навчання на полігоні, і коли ми говоримо про навчання, це все одно, ну, там не більше якихось 20-30 тисяч військових, та? Тому що, по-перше, навчання – це певний проміжок часу. Наприклад, найближчі навчання, які чекають Росію спільно з Білорусією, це так звана союзна рішимость 22-го року, які безпосередньо відбудуться в лютому місяці. Вони мають бути десь приблизно 10 днів. І якщо порахувати, наприклад, навіть там 30 тисяч солдат на 10 днів і помножити це на кількість там того самого фуражу, про що, власне, пан Юрій говорив, та, це якраз забезпечення армії, то це, ну, виходять шалені цифри, і дуже важко підтримувати оцю всю армію в такій, знаєте, ситуації повної бойової готовності. Тому, передусім, головна ціль цих маневрів – це перевірити, як швидко можуть перекидати свої підрозділи Збройні сили Російської Федерації. Тут, до речі, дуже показовим є ситуація з Казахстаном, яка трапилась на початку цього року, та, коли за проханням президента Казахстану Такаєва, ОДКБ, згідно договору ОДКБ, Росія перекидувала свої війська і війська Білорусі, інших країн-партнерів в Казахстан, то, власне, якщо ми подивимось на ту ситуацію, Росія використала майже весь свій ресурс військово-транспортної авіації, тобто регулярно здійснювали авіарейси близько 70 літаків. Ну, в принципі, це дійсно та основа, та, яка існує в транспортній авіації російській, і все одно за декілька днів вони змогли перевезти не більше 20 тисяч солдат. Ну, тобто, так, дуже приблизно. І це говорить про те, що насправді перекидати величезну кількість військ – це дуже важко, якщо ми говоримо не про залізничний транспорт. Тому що ясно, що залізниця – це величезні там склади потягів, які їдуть там по 30-40 вагонів, та, і там і це і піхота, це і техніка, ну, тобто всі там матеріальні засоби, те, що стосується армії. Ось. Тому, власне, підходячи до вашого другого питання, та, те, що стосується, чи готова зараз Росія, ну, моментом на сьогодні ту інформацію, яку ми маємо, Росія сконцентрувала спільно з окремими територіями Луганської і Донецької областей, які є окупованими, та, це перший, другий армійський корпуси, хоча це називається там сили ДНР, ЛНР, але, по суті, це ті структури, які, очевидно, вони є підконтрольні Росії. Та. Там десь близько 30 тисяч солдат, і плюс, якщо взяти повністю там білорусько російський кордон і плюс окупований Крим, то десь близько 200 тисяч зараз солдат Росії і там союзної їм Білорусі знаходяться на кордоні з Україною. І тут треба визнати те, що це все-таки замало для широкомасштабної війни. Тому що, якщо ми згадаємо такі найбільш великі операції протягом 2014 року і пізніше, це там, із, зокрема, захопленням Маріуполя, тощо, окупація Маріуполя зі сторони російських проксі-військ, регулярних російських збройних сил, то, власне, там мова йде про одне місто там, на 300 тисяч населення і використання там, бойових ресурсів в межах там, 10, 20, 30 тисяч військових, тому що не так просто, насправді, захопити місто і потім його втримати. Тому у випадку 200-тисячної такої угрупування військового, ми можемо говорити, певно, хіба що про якусь таку локальну операцію, та? Тобто те, що може стосуватись захоплення або серії обласних центрів, або якогось регіону. Тобто мова передусім йде про можливе масштабування того конфлікту, який існує з 2014 року. Тому що якщо ми говоримо про повноцінну, конвенційну війну широкомасштабну, то очевидно, що 250 тисяч Збройних сил України плюс понад 400 тисяч військових, які мають досвід служби в зоні антитерористичної операції, та? Це шалений резерв, який, ну,
очевидно, 200 тисяч росіян, вони нічого з ним не зможуть зробити, і навіть 400 тисяч нічого не зможуть зробити. Тобто, якщо ми говоримо про повноцінну окупацію України, то Росії треба, як мінімум, ну, мобілізувати абсолютно всі свої ресурси. А те, про що говорив на початку, те, що не так легко мобілізувати. Тобто ти можеш покликати солдата в військомат, ти можеш видати йому автомат, але його ще треба з умовної Удмуртії перевести до кордону з Україною, і це буде не одна доба. А якщо таких солдатів багато тисяч, тобто найголовніше це те, що цей людський ресурс і Росія буде перекидати дуже довго. Тому на даному етапі ми скоріше будемо говорити про можливу ескалацію конфлікту в окремих регіонах України, тобто це може бути і розширення, спроби розширення зон впливу там так званої Донецької і Луганських народних республік при підтримці повноцінних там російських підрозділів або введення миротворчих сил, як це було, наприклад, в тому самому Казахстані на початку року. Та? Але все-таки про таку повномасштабну війну наразі говорити важко. Та, і це, напевно, головний висновок в даній проблематиці, та? Тому що найбільше, що сьогодні лякає населення, це можливість дійсно повноцінного захоплення території і про те, що говорять військові, про те, що говорять наші політики, та? І розвідка, і наші, передусім, світові союзники, та? Які детально стежать і вивчають цю ситуацію, про те, що дійсно говорити сьогодні про захоплення повністю території України, це є трошки безмістовна тема, і чомусь часто українські політики останнім часом спекулюють на це питання. Ми продовжимо нашу розмову після невеликої рекламної паузи, а телеглядачам я нагадую, що більше інформації вони можуть знайти на сайті телеканалу «Правда тут Ньюз». Тож, я нагадую нашим глядачам, що тема сьогоднішньої нашої програми – це можливе вторгнення Російської Федерації, чи готова до цього Україна. І сьогодні нашими експертами є Юрій Яценко, колишній політичний в'язень Кремля, громадський активіст, а також Олексій Калиніченко, політичний аналітик. І ми з вами зупинилися на те, наскільки Російська Федерація чи готувалася, чи вже готова до можливого вторгнення. І насправді наступним ключовим питанням для вирішення цієї проблематики є саме аспект України, та? Тому що, напевно, останній місяць з усіх інформаційних ресурсів ми чуємо про те, що, можливо, готується вторгнення Російської Федерації, про це кажуть і засоби масової інформації, і аналітичні видання, і наші союзники, що от є така загроза, будь ласка, зреагуйте. Але саме найвище керівництво держави відреагувало це десь буквально тиждень тому, там ми почали отримувати якусь чітку інформацію, до чого нам готуватися, панікувати і не панікувати. І насправді це було дуже дивним чином, оскільки спочатку ми отримали інформацію з зверненням президента, що не панікуйте, та наступний день виходить інтерв'ю з виданням, де йде інформація про можливе, що вторгнення Російської Федерації може розпочатися саме на територію міста Харків. От, пане Юрію, до вас питання, наскільки нам насправді треба сьогодні розраховувати на ці слова, і чи дійсно є от такий аспект і прецедент, що саме, наприклад, можливо, з Харкова почнеться ця територія, чи сьогодні Харків є найбільш сприятливим містом, де можна розпочинати військову агресію? Якщо ця позиція була публічно озвучена президентом України в одному з найвідоміших світових видань Washington Post, то очевидно, що вона має підґрунтя, і що це додатково було підтверджені даними американських і британських розвідок. Тобто ця інформація має місце. Але ми маємо розуміти так само, що як за канонами військово-політичних підходів Радянського Союзу, то керівник Збройних сил, тобто головнокомандувач, президент, в даному випадку, то ми можемо провести аналогію з президентом в Росії Путіним, він сам безпосередньо приймає рішення, коли і яку активну фазу бойових дій провести. І навіть його найближче керівництво, найближче командування, воно не може не знати цих планів. Це робиться для того, щоб не було зливу інформації через розвідки. І за цими канонами план, наказ про наступ віддається за 3 дні до.
Тобто, якщо би був такий наказ, то ми би дуже досить пізно дізнались про нього. Але очевидно, щоб оперативно виконати такі накази, потрібно проводити певні підготовчі сценарії, і вони, Росія формує ряд сценаріїв, і Україна разом з нашими партнерами формує теж ряд сценаріїв щодо протидій, і їх може бути навіть десяток, навіть 18, і це розробляють, тобто професійно розробляється. В ці сценарії можна включати і, наприклад, дестабілізація внутрішньої ситуації України. В ці сценарії можна включати антивакцинаторські рухи. В ці сценарії можна включати кібератаки, які нещодавно відбулися. В ці сценарії можна включати політичну стратегію зміни влади в країні, дискредитації довіри до інституцій в країні. І це в комплексі з військовою загрозою. І якщо ми говоримо про те, наскільки ми готові до цього, то дуже багато буде залежати від активної частини українського суспільства і від усвідомленості українського суспільства. Нарешті українське суспільство, воно набуває суб'єктності. На мою думку, в Україні таких готових пожертвувати собою заради України людей десь 15 мільйонів. Не всі 40 чи більше 40 мільйонів українців, які є, а десь таких готових би чимось пожертвувати заради своєї ідентичності, заради того розуміння, хто ми такі, звідки ми взялися і куди ми йдемо, і що ми маємо право на внутрішню свободу, як індивідуальну людську, так і на самовизначеність, то їх в Україні стає все більше. І саме оця пасіонарна частина населення, вона має звикнути жити в умовах постійної загрози. І в даному випадку я би провів таку паралель з подіями, які відбулися в моєму житті. Мене захопило ФСБ, контррозвідка ФСБ, яка є однією з таких з репутацією однією з найсильніших і найжорстокіших спецслужб світу, яка не рахується з правами людини. Я, очевидно, так раціонально подумав: так, слухай, ти, чоловіче, тут не зробиш нічого. Ти просто пропав. І це страх. І завжди страх, там, де діє страх, він паралізує. А так само страх може мобілізувати. І я би хотів, щоб українці задумалися над тим, що їх страх може або паралізувати, або мобілізувати до більш активних дій. Що в своєму випадку зробив я? Я, знаєте, створив такий уявний керівний центр в своїй голові, на який не впливають емоції. І як цей керівний центр на основі аналітики, яку я проводив в тому середовищі, в якому, тобто, це були російські тюрми, зеки, підсадні різні особи, постійні допити оперативників ФСБ, різні залякування, катування. Я склав для себе чіткий план дій, що я буду робити у випадку, якщо станеться таке, якщо станеться таке, якщо станеться таке. І дуже, знаєте, холоднокровно дотримувався цього плану дій. І це мене врятувало. Моя стратегія спрацювала. І це врятувало мою психіку. Ми маємо розуміти, що з ризиками ми маємо діяти наступним методом. Ризики ми маємо передбачати, оцінювати ймовірність їхнього настання, оцінювати їхній вплив на нас, тобто шкоду на нас, і розуміти, що ми будемо робити у випадку настання тих ризиків. До прикладу, є така методичка для правозахисників, коли їх готують до правозахисної діяльності.
Що робити у випадку, якщо вас затримали незаконно правоохоронні органи? Я цю методичку, таку інструкцію розробляв, і там є чіткі вказівки. Ви маєте сформувати комунікацію з зеками, ви маєте наступним методом знайти можливість зв'язатися з людьми на волі, а там є методи в тюрмі, попри те, що здається, що немає виходу, і вас будуть захищати такі-то правозахисні організації, такі-то адвокати, такі-то консульські особи у випадку, якщо ви за кордоном. І розуміння, що ти будеш робити, які наслідки тебе чекають, вони дуже добре спрацьовують на те, що зменшують стресовість ще до настання цих наслідків. І зараз в інформаційному просторі України, мені здається, є такий хаотичний пошук відповіді, а що робити, якщо. Я скажу, на мою думку, попри те, що ми за цей хаотичний пошук платимо економічними втратами, бо заморожується економіка, слабне українська гривня, але ми мобілізуємо внутрішні резерви для розуміння того, що треба знайти відповідь. І зараз я серед журналістських середовищ, серед командувачів, які очолюють регіони, регіональні осередки територіальної оборони в Україні, розумію, що такий пошук відповідей є, він напрацьовується формати, як комунікувати з громадянами, що робити. І в тому числі наша передача зараз вона є шляхом до пошуку таких відповідей. Зі свого боку, як людини, яка попала, можна сказати так, на перший погляд, безнадійну ситуацію, я скажу, що в страха очі великі, і ми в собі придумуємо можливі негативні сценарії набагато, так знаєте, активніше, ніж вони могли би відбуватися. Більшість страхів, які ми собі фантазуємо, особливо українське травматизоване суспільство, має це зрозуміти, що більшість страхів, вони не відбуваються. Навіть в моєму житті більшість найгірших планів, які я планував в російській тюрмі, вони не відбулися. Відбувалося щось інше, але потрібно розуміти, що страх – це він може паралізувати розвиток, він може вести до рабства. А так само страх, якщо він є нами контрольований і спрямований, він може вести до мобілізації і розвитку, чого я нам всім бажаю. Так, і от в контексті вже буде два питання до пана Олексія. Насправді про ті заходи, які сьогодні активно ведуться в цьому напрямку. Та от вже пан Юрій зачепив про створення територіальної оборони, та активно по всій Україні це питання вирішується та ставиться максимально важливим. Та от якщо розвернути це питання до українців, та наскільки це є сьогодні важливим, і чи нам потрібно дійсно активно долучатися до цього процесу та і бути в курсі справ. І друге важливе питання, та воно можливо є дискутивним сьогодні для українського суспільства, та це про облік жінок, та як можливих військовозобов'язаних. Сьогодні вже є навіть інформація з керування до Кабміну, щоб відмінити ті, скажімо, заходи, які були запропоновані щодо там деяких категорій населення, за певною освітою і тому подібне. На вашу думку, і в другому питанні щодо можливого обліку жінок, наскільки це є важливо сьогодні, та і можливо воно дасть навпаки позитивний ефект, і десь треба заспокоїти та жіночу частину українського суспільства, та що це робиться не з метою обов'язкової військової мобілізації, а з метою та загального розуміння, де ми можемо не використовувати додаткові ресурси в результаті агресії. Там, ну, те, що стосується територіальної оборони, то треба розуміти, що така структура, як територіальна оборона, вона в Україні не виникла з 1 січня, там, з моменту, як почав діяти закон про національний спротив. Територіальна оборона, як резерв Збройних сил, саме в такому розумінні, вона існувала ще з 2014 року. І, певно, єдине, що не дуже змінилось, але зараз починає активно змінюватись, це озброєння. Тому що дуже цікавий матеріал читав вчора, що
підрозділи територіальної оборони в місті Бровари, тобто це під Києвом, вони будуть повністю там укомплектовані кулеметами. І все ок. Окрім того, що це є кулемети Дєгтярьова 1927 року розробки. Тобто вони досі працюють, вони є законсервовані на складах, але факт в тому, що їх використовували як в 2014 році та для підготовки, так і зараз. Я не кажу, що це є поганий кулемет, абсолютно ні. Тобто певна його оця примітивність, та, вона гарантує йому довготривалість його роботи, та, і в принципі те, що він буде працювати там в будь-яких умовах. Просто питання в тому, що дійсно питанням територіальної оборони почали ґрунтовно займатися десь починаючи року з 18-19, а до того всі 4 роки передусім акцент був поставлений на принципі тому, щоб реанімувати Збройні Сили України. І те, що ми маємо зараз, це дійсно те, що починається розгортання штабів територіальної оборони. Та, тобто, в принципі, в такий мирний час територіальна оборона в Україні буде налічувати не більше 10 тисяч військових. У випадку ж війни та або якихось інших обставин, то це, звісно, є вже там сотні-сотні тисяч людей. І це, направду, є важливим, тому що нам може видаватись, ми можемо передивитись багато там бойовиків і голівудських, і не тільки, і подумати, що дайте мені автомат в руки, я там сам піду і знищу там цілий підрозділ росіян. Насправді ж, коли ми говоримо про роботу зі зброєю і банально про роботу в малих бойових групах, тобто це там 2-3 людини, це питання навичок. Якраз територіальна оборона дає ці навички і готує людей до найгіршого. Тому, в принципі, якщо ви собі можете вже зараз відповісти на запитання, чи підете ви у випадку масштабування війни з Росією там служити, то якщо ви відповідаєте собі та, то очевидно вам вартує вже звертатись до підрозділів територіальної оборони, тому що як мінімум це практика, це відчуття зброї, це відчуття того пороху, того хаосу, який завжди присутній є на війні. Та? Знову ж таки, такий цікавий факт, що в принципі під час військових конфліктів від так званого friendly fire, тобто від вогню своїх, гине десь близько 30-40% військових. І це є дуже великі цифри в масштабах величезних збройних конфліктів. І знову ж таки, це все можна запобігти за допомогою бойового злагодження, яке відбувається передусім там в підрозділах територіальної оборони тощо. Тому, в принципі, зараз даються всі можливості, щоб всі бажаючі вступали в лаву територіальної оборони. Наскільки мені відомо, то і на Львівщині, власне, вже там за декілька тижнів будуть повноцінно готові приймати таких бажаючих, та і це не є якесь там купа бюрократичних документів. Трохи є бюрократія, як і в будь-якій іншій державній структурі в Україні. Проте, в принципі, за великим бажанням це все можна зібрати за декілька днів, пройти ВЛК та комісію лікарську і безпосередньо вже підписати контракт з резервом територіальної оборони. При цьому бути долученим до там єдиних стрілецьких днів, бути в курсі оцих всіх військових подій, бути в тонусі військовому, та? Але попри це спокійно собі працювати, жити звичайним таким цивільним життям, але у випадку там якоїсь екстреної ситуації, чи то військового стану, чи то мобілізації, та? Ви вже, власне, будете готові, будете знати, з ким вам треба захищати там рідну вулицю, рідний будинок, рідне місто, і ви будете розуміти, хто навколо вас, і, в принципі, навіщо ви тут є. А те, що стосується військового обліку жінок, це насправді якраз показало таку певне лицемірство українських громадян в тому плані, що ми дуже хочемо бачити нашу армію такою ж боєздатною, як, наприклад, армія оборони Ізраїлю, та яка там готова і мобілізаційний потенціал там просто шалений, там ледь не до 70% населення. А з іншого боку, ми не готові йти на такі дуже умовні жертви, та як вставати на облік. Тому що по факту, якщо ми згадаємо 14-й рік, навіть в найбільш напружені моменти ніхто не відправляв людей на фронт відразу, як забрали їх там військкоматі, і вже на наступний день вони на фронті. Це є виключення. Як мінімум, все одно базова підготовка на рівні там тижня-двох, вона відбувалась. Та вона могла бути низькоякісною, тому що дуже часто готували ті там солдати і офіцери, які взагалі не очікували, що таке війна, та якою вона може бути. Але все одно така підготовка була. І відповідно, той самий облік військовозобов'язаних жінок, це не означає, що всі жінки
які стануть на облік в перший же день, будуть там завантажені в ешелони і поїдуть в Донецьку область. Ні, це не так. Це просто, щоб армія та Збройні Сили України, в принципі, щоб держава Україна усвідомлювала свій мобілізаційний потенціал, про який ми говорили раніше, і щоб вони розуміли, що у випадку масштабування агресії Росії є ті люди, на кого можна покластись в банальному там забезпечення постійного життя в пунктах постійної дислокації підрозділів. Тобто в першу хвилю будуть мобілізовані там люди, які є там солдатами, офіцерами запасу, звичайно, бойові підрозділи, які є там боєздатні бригади і окремі батальйони. І далі вже, щоб то все не розвалилось, те, що лишиться, грубо кажучи, в тилу, та? Щоб воно все лишалось, власне, на тих жіночих плечах, на плечах тих людей, які є військовозобов'язаними. Тому, в принципі, це є абсолютно актуальна міра, але вона показала певну і неготовність діючої влади та на такі радикальні рухи. Тому що дійсно люди почали обурюватись і треба було просто провести грамотну інформаційну кампанію, пояснити, що це, навіщо, до чого це зобов'язує, тощо. Тому що люди вже відразу, я пам'ятаю, як тільки це анонсували, та відразу вже там на Фейсбук-сторінках почали писати, що мені там з трьома грудними дітьми йти в армію. Ну, тобто це все абсурд і про це треба говорити, що ні. Просто, щоб ми знали, що ви така, то ви є, та і у випадку чого ви можете бути корисні у зв'язку з вашою там цивільною спеціальністю тощо. Тобто тут, як дуже часто у нас буває, хороша ідея розбилась об жахливу таку реалізацію та некомпетентну, тому що такі речі треба впроваджувати хвилями, поступово. І я сподіваюся, що зараз Україна до цього прийде. І дійсно облік військовозобов'язаних жінок, він буде введений, але це вже буде так з тим самим інформаційним забезпеченням, та, яке зможе заспокоїти людей, пояснити, що до чого, що це будуть регулярні вишколи, наприклад, щоб, в принципі, люди, не тільки жінки, але й чоловіки, розуміли, як працює автомат, що це таке є. Та, тому що дуже часто у нас, на жаль, такі предмети, як там захист вітчизни в школах, тощо, він викладається до 14-го року, знаю точно, викладався, аби був. Та? І дуже часто хлопці, які, власне, підходять цю довійськову підготовку юнаків, вони могли, в принципі, не бачити автомата і не розуміти, як, в принципі, він працює. Тому ті такі базові вишколи, вони є необхідними, враховуючи, що у нас вже, ось вже 8 років іде війна з Росією. Та? І тут, певно, дійсно, треба не панікувати, знову ж таки, погоджуюсь з паном Юрієм, стосовно того, що оцей страх, він має сприяти мобілізації, а не тому паралічу. І навпаки, треба збирати свої ресурси докупи, і це стосується як звичайного громадянина або громадянки, так і, в принципі, державних інституцій, держави в цілому, що треба збиратись, мобілізовувати, грамотно пояснювати, що і до чого ми робимо, і тільки тоді, власне, оцей опір Росії, він буде все сильнішим і сильнішим, і Росія зрозуміє, що, в принципі, попри будь-які там ірраціональні бажання неадекватних диктаторів на кшталт Путіна, та, такі країни демократії, які тільки відбудовуються, вони зможуть реалізуватись, тому що є оце громадянське суспільство, та, про яке ми говоримо з 14-го року, яке є надзвичайно важливим не лише для внутрішньої політики, але й для зовнішньої. От, тому, власне, оця консолідація і сублімація оцієї енергетики в щось захисне і мобілізуюче, воно є, певно, найважливішим зараз, на початку 22-го року, коли ми говоримо про те, що там вже за місяць може розпочатись, менше ніж за місяць може розпочатись повноцінна, конвенційна, широкомасштабна війна з Росією. Та я думаю, що частково відповіді на, певно, вашу тезу стосовно жінок, та які не зовсім погодилися з такими рішеннями української влади, це є та теж напруженість, яка сьогодні виникла в інформаційному просторі, та з позицій можливого вторгнення, та про це, ну, дійсно дуже багато матеріалів, і те, що українська держава десь частково втратила той ресурс, десь пояснювати, розказати, роз'яснити, що безумовно надзвичайно важливо для українського громадянина, і це завжди показує будь-яка кампанія, щоб чого б вона не стосувалася, та і питання вакцинації, допоки не було достатніх мір стосовно роз'яснень, та чому вона необхідна, в це питання не рухалося. Я думаю, що в майбутньому це буде важливий аспект, і дійсно основну тезу, яку варто виокремити з нашої розмови, та яка гарно
прийшла із словами пана Юрія, із вашими, Олексій, це саме позиція того, що нам потрібно більше вникати в ці в деталі та і готувати до себе той мінімальний план дій, та який можливо буде зреалізований в разі якихось інших змін та в і державі, і в подіях, які дуже динамічно розвиваються. Ну а для Росії, напевно, буде, я думаю, найгіршим кроком та розпочати ту повномасштабну агресію та з результатами і опору, і головніше, коли вже, скажімо так, всі знають, що це можливо відбудеться, та я думаю, що це найгірше рішення приймати все-таки йти до останнього, та і далі намагатися десь скорити Україну. Як показує практика, це майже нереально, та тому що українське все-таки населення стало більш свідомим, і сьогодні воно готове захищати українську державність і власну ідентичність. І нашим глядачам ми теж все-таки базово рекомендуємо сьогодні це довіряти не просто політикам і політиканам, які розводять цю інформацію, та а передусім військовим аналітикам, ті, які намагаються подати інформацію максимально з аналітичного об'єктивного боку. Отож, більше інформації ви також можете знайти на нашому сайті телеканалу «Правда тут Ньюз», а також у соціальних мережах. Сьогодні дякую вам за ефір і нагадую, що сьогодні нашими експертами був пан Юрій Яценко, колишній політичний в'язень Кремля, громадський активіст, а також Олексій Калиніченко, політичний аналітик.